Держба безпеки України викрила корупційну схему, організовану заступником начальника регіонального відділення Фонду державного майна по Київській, Черкаській та Чернігівській областях. Посадовець вимагав хабара за вирішення питання щодо надання в оренду майна, яке перебуває у державній власності. Викриття оборудки проводилось під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури. Оперативники спецслужби встановили, що чиновник вимагав неправомірну вигоду і за це гарантував комерсантам перемогу у аукціонах та безперешкодну передачу в оренду майна, яке є державною власністю. Посадовця затримали згідно зі статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України у власному кабінеті під час одержання хабара. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Крім цього, перевіряються інші факти отримання чиновником неправомірної вигоди та причетності інших високопосадовців Фонду державного майна України до корупційної схеми.